На ось цьому полі загальною площею 48,6 гектарів почали збирати озиму культуру ячмінь. Працюють три комбайни, каже виконавчий директор агротовариства Олег Шкроботько. Перший день уборки, ми почали жнива. Якщо поле згорить, це набагато більше буде затрати на підприємство. Це тільки матеріальне, а не дай Бог ще там чого добре, якісь пострадають люди. Так що ми на це увагу дуже велику приділяємо увагу цим. Ми обкошуємо поля вже з самого початку, тільки вже з'явилось. Бачите, поля всі обдисковані, підготовлені на уборку. Всі комбайни наші обезпечені пожарозахисними приладами. Пожарна техніка стоїть на полі. Під час перевірки співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій звертають увагу на забезпечення засобами пожежогасіння комбайнів, тракторів, скошування і зорювання ланів. Корпус заземлений. Похлопавки. Тут сильно пильно, я зараз витягну, воно все на мене. Заходи з перевірки сільськогосподарських підприємств області рятувальники почали проводити з травня. Здійснили понад 30 рейдів у місцях збирання врожаю та на ланах. Фермери, які намагаються зекономити на пальному, вони уникають обпашки і обкосу полів. А це складає дуже великий ризик щодо хліба на корню. Прецеденти на Україні вже є. У Миколаївській області сталася пожежа на хлібному полі. 25 гектарів було пошкоджено вогнем. На даному прикладі це поле росте з порушенням цих правил. І це може призвести до виникнення пожежі. Наприклад, ми бачимо, тут проходить дорога, тут сухий бур'ян. Якщо навіть викинувши недопалок або сірник, загорається бур'яни, відповідно загорається поле, що може зазнати значних збитків як власнику цього поля, так і поля, яке знаходиться поруч. Згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення за статтею 175, невиконання вимог пожежної безпеки тягне за собою попередження або штраф. Для фізичних осіб – від половини до семи неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Для посадових осіб – від двох до десяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.